Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі «Файного ранку» новини. 7 жовтня о 15-й годині у читальній залі районної бібліотеки в Бучачі відбудеться презентація збірника «Мементо моментум свободи». У книжці опубліковано твори 15 авторів, що увійшли до коротких списків першого конкурсу історичного оповідання про минуле, присвяченого українським визвольним змаганням 1917-1921 років. Місце для презентації обрано не випадково. Дія одного з оповідань збірника відбувається у Бучачі. Головними героями є Остап Луцький та Вільгельм Габсбург, повідомила координатор проекту про минуле та упорядниця книжки Ольга Петренко. Сьогодні у Тернополі 74 рази карета швидкої допомоги виїжджала на виклики. 18 осіб госпіталізували. За добу було 167 викликів. Загалом в області 446 разів викликали невідкладну допомогу. Це більше, ніж зазвичай, повідомила старший лікар швидкої допомоги Стефанія Душак. За її словами, надзвичайних подій в області цієї ночі не ставалося. Люди звертались до медиків швидкої через гіпертонічні кризи, болі в серці та тиск. У Монастириському районі відбувся вишкіл для 200 курсантів Куропецького обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою. Навчання для них провели козаки Тернопільського козацько-десантного екологічного осередку імені Дмитра Вишневецького. Вишкіл відбувся на 5 локаціях. Богдан Боденчук розповість більше. Сьогодні ми приїхали до вас, щоб показати свої невеличкі знання. Ви постріляєте з лука, арбалета, з гвинтівки. Ліцеїсти проходять вишкіл на 5 локаціях. За моєю спиною ви бачите навчання з тактичної підготовки. Граната з фронту! Зайняти кругову оборону! Прийшла навчання із тактичної підготовки ліцеїстка із Києва Карина Тітарчук. Я навчилася, як діяти при тактичній підготовці, щоб зберегти життя себе та своїх побратимів. Що робити під час вибухів, це мені, як майбутньому військовому, знадобиться. Керівник на навчальному місці Ігор Сензік показує ліцеїстам техніку стрільби з пневматичної гвинтівки. Подобається, мені здається, це можливість для нас постріляти, попробувати все, що для нас буде корисним в майбутньому. Це локація інженерної підготовки. Керівник на навчальному місці Сергій Ліп'янін. Він розповів ліцеїстам про види мінування і будову вибухонебезпечних предметів. Протипіхотна сила. Міни розбирають різних вид. Їх це дуже цікаво, багато емоцій, вражень, багато таких. Справді цікаво. Після навчання учасники вишколу поділились на 5 груп по 5 чоловік. В них було завдання визволити з полону заручника, в ролі якого був директор Кропецького обласного ліцею Микола Плаксій. Для цього вони використали техніку ведення бою в міських умовах. Мені дуже приємно, значить, є з ким йти в розвідку в майбутньому. Визволили, справилися. Я дуже радий за них. Судячи, що ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою, діти, це для дітей дуже важливо. Це дітям не дуже потрібно. Вони виходять вже, закінчуючи навіть під час закінчення навчального закладу, вони виходять мужніми, підготовленими до самостійного життя. І до служби на строкову службу, якщо служити навіть, і якщо багато з них поступає в вищі навчальні заклади, то вони вже навіть беручи за попередні роки, які наші, це вже нас скоро ми будемо святкувати 10 років нашого ліцею, то за попередні роки випускники нашого ліцею, як завжди, призначаються на командні посади. Богдан Буденшук, Оксана Галіяш, новини. Такими були новини «Файного ранку». На все добре.